Грація вражає. Зразковий ансамбль бального танцю «Грація» будинку школяра долає чергові вершини. Юні танцівники взяли участь у фестивалі, який проходив у Сонячній долині. На сцені виступали три вікові групи колективу. Додому привезли одне перше і два другі місця. Алінка та Володик – наймолодші учасники колективу «Грація». Їм лише по 4 рочки, але вони вже справжні артисти. На сцені ведуть себе впевнено і сміливо. Ми вже не вперше виступаємо на великій сцені. Я люблю танцювати на сцені. Вихованці ансамблю бального танцю «Грація» – постійні учасники різних конкурсів і фестивалів. І, як правило, з таких заходів повертаються з перемогами. Не винятком став і міжнародний фестиваль-конкурс «Долина надій», який відбувся у Сонячній долині. Дуже гарне місце там, там є відпочивальний комплекс, там діти грали в боулінг. Крім того, що вони ще виступали, і крім того, що вони дуже хвилювалися, і був дуже сильний фестиваль, тому що приїхали з усієї України. Але, як завжди, ми виграли, ми були переможцями першого диплому ступеня, другого, і ніби 2 рази по друге місце. На фестиваль їхали 3 вікові групи «Грації», виконували по 2 танці кожна. Там показали вищий клас, і журі це оцінило відповідно. Призові місця – уже звична справа для танцівників «Грації». А ще там, у Сонячній долині, розповідають, мали нагоду порозважатись. Ми були на фестивалі, ми вже не в перший раз їдемо на фестиваль, мені там дуже сподобалося. Ми грали в боулінг, приїхали додому з першим і другими місцями. Мені там дуже сподобалося, і я дуже рада, що ми туди поїхали. Мені дуже сподобалось на фестивалі у Сонячній долині. Ми там грали боулінг, і я хочу ще відвідати багато місць і дуже багато відпочити. Мені дуже сподобалось перший раз бути в Сонячній долині. Там ми пограли боулінг, і була велика сцена. Затанцювали 2 танці, ходили в ліс на відпочинок. І мені дуже сподобалось, хочу зараз знову поїхати і зайняти перші місця. Їхали в Сонячну долину, грали в боулінг, і ми ще, нам наша учителька ще дозволила відпочити. Ми пішли у зоопарк. У зоопарку ми лише бачили кабанів, бо ми пішли туди у ліс, а там у лісі були в клітках кабани. Я їх пофоткав. Ми грали у боулінг, грали. Я хочу ще сказати, що я дуже люблю свою вчительку, вона дуже добра. До конкурсів та фестивалів діти готуються ретельно, під пильним оком керівника «Грації» Уляни Почемсани. Займаються, вчать різні танцювальні рухи, які потім стають справжньою мистецькою хореографічною композицією. Любий фестиваль, який би діти не їхали, це є крок вперед, це є навчання, це є дружба. Це розуміння одне одного. Якби ви бачили, як вони один одному клали макіяж, як вони вболівали група за групу. І знаєте ще що? Я дуже тішуся, що в мене такі діти. Вони є дуже хороші діти. Якось так Бог мені дає, що моя любов до них віддає їхня любов до мене. І мене це дуже тішить. Бо ви знаєте, що є завжди і перемоги, і в чомусь щось не виходить, щось виходить. Але оця наша підтримка одне одному – це дуже велико. І хочу сказати знову ж таки, з року в рік я хочу щиро подякувати нашим батькам, які завжди мене підтримують, які завжди мене зрозуміють, що хочемо ми поїхати. Адже ми шиємо дуже гарні костюми. До речі, журі відзначає з фестивалю на фестиваль, що у нас надзвичайно красиві костюми, відповідають постановці танцю і костюмам. Я хочу дуже щиро подякувати нашій пані Лесі за її таку віддачу, за її таку любов до цих дітей, бо вона надзвичайно працює плідно і дуже-дуже добросовісно. Тепер діти готові до нових звершень у розкішних костюмах з розкішними танцювальними композиціями на розкішних сценах. Вони легко долають вершини і дарують мистецтво українцям.